Івано-Франківську на черговому засіданні координаційної ради розглядали пропозиції щодо кандидатів на посаду директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Охочих очолити прикарпатську медицину виявилося 4. Хто ці люди, знає Ліліана Хомишин. 4 кандидати виявили бажання стати директором департаменту охорони здоров'я. На цю посаду претендують Степан Андрійців, доцент кафедри стоматології Івано-Франківського національного медичного університету, Михайло Глагович, завідувач хірургічним відділенням обласної дитячої клінічної лікарні, Манолій Піцуряк, головний лікар Солотвинської районної лікарні, та акушер-гінеколог Іван Синюк. Кожен з претендентів уже має чіткий план, як змінити систему медицини Прикарпаття в кращий бік. Медицина має бути безпартійна і аполітична. Медик має бути, перш за все, небайдужий до лікарської, до людини. Він своїми діями і вчинками має показувати, що він дбає за людське здоров'я. Першим кроком, який це буде крок, це буде незалежний аудит системи охорони здоров'я Івано-Франківської області. І аудит нам покаже, де в нас є прогалини, з чого ми починаємо, з чого ми стартуємо, куди діваються наші кошти. Знову ж таки, за допомогою, надіюсь, вашою допомогою буде проведена люстрація всіх працівників. Основне, що є, це мають бути зробити виборні посади головних лікарів, завідуючих відділів і зміна керівництва системи охорони здоров'я. Це має бути наріжною. Ми маємо, як кажуть, то, що маємо, а так не має бути. Це зміни повинні стосуватися не тільки керівного складу, наприклад, департаментів охорони здоров'я. Ці зміни мають відбуватися комплексно, в тому числі і в утриманні якоїсь відповідної освіти. Можливо, це пов'язано якраз з цим, який зв'язок між департаментом і між навчанням студентів-медиків. Напевне, відсутність мотивації. Яка мотивація може бути в студентів, якщо вони розуміють, що на роботу їх будуть приймати незалежно від того, чи вони добрі спеціалісти, чи не дуже добрі після закінчення університету. Я є головний лікар лікарні, це прозорість. І те, що в мене в лікарні робиться, я вам сказав, це, напевно, єдина лікарня, так прозоро, копійка, до копійків все робиться. Я вам сказав перші слова, що для мене пацієнт 200% правий, коли він 200% не правий. І всі ці речі прозоро роблю. Я всі роки, від скільки я працюю, я і роблю. І цю систему я ламаю постійно. Я, напевно, єдиний головний лікар, якийсь міг дозволити на директор департаменту, голові адміністрації, на сесіях, на колег сказати, що вони праві. Міг сказати, що неправильно йдуть реформи. Я це робив, роблю і буду робити, незалежно, де я буду. Бюджет, настільки то він фінансується, 50% чи 30% навіть процентів. Ми цей бюджет повинні виділити на дітей, на вагітних, на соціально незахищених. Лікарі, зарплата низька, це стимулює до цих взяток. Для цього треба створити фонд позабюджетної зарплати. З чого? Із апарати є, які крупні стоять в лікарнях, вони дають дохід. Аптеки дають дохід приватним структурам, це може теж давати лікарням дохід. Також платні послуги, вони теж можуть давати дохід із цього фонду підвищити зарплату лікарям. Наразі координаційна рада приймає рішення і найближчим часом офіційно озвучить єдиного кандидата на посаду директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал Раї.